Мама! Дай, да. А я тебе сбав. Угу. Идиот! Одна ноги бить. Да, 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 да. Подожди, я подожди. Ух, не, я разъебал пьеса. Одесю! Вот так. Остав, ю-ху! Да, нахуй. Рожки убери, святи. Идиот, ты не рожки, бля. Опять 25. Ложись. Да-да, гуляй. О! Нина. Доброе утро. Доброе утро. Не надо це. А ну покажи, покажи на зони. На зон. What's the word for that set of statue? So, let's get loose of such a call. Yeah. Дурний! Я сфоткав тебе з вами. Я вже сфоткав.
Who was it, him or Pete? It's what day, man? Video. Ну, да я. Скажи. Клан. Вова. А я. Вова. Готуйся. Видео. Добро? Видео. Да, йди. Віка сказав, він, що мені теж дав. Іди, Вова. Оксана, пошла. Іди, Вова. Дядя Вова. Дядя Саша, ніколи не був. А, ну да, дядя Саша. Дядя Вова. Казав. А це він на следующий день вже поїде, так? А потім... То коли вони він поїде, чи не скажете? Так, що ти знімаєш? Понеділок. Ха-ха-ха.